Ця історія схожа на казку. Ні, радше на притчу про сміливість і нескореність. В одній чарівній країні настав дуже тривожний час. Вороги нападали на її мешканців, вбивали чоловіків, гвалтували жінок, викрадали дітей. Не витримувала цього земля-матір і вирішила послати на допомогу своїм дітям помічників. Одна за одною зводилися великі будівлі з міцними стінами та широкими мурами. Усі фортеці виростали на високих скелях, горах. І лишень одна дубненська фортеця виросла на рівнині, тому що й тому рівнинному краю був потрібен захист. Та змилувалася над нею земля і поселила біля неї берегиню, справжнього захисника, річку Ікву, себто бурхливу, руйнівну. Ворогам річка стала серйозною перепоною для захоплення замку. Минали роки, воєнні часи змінювалися більш мирними, але все одно матінка земля хотіла, щоб фортеці далі жили в чарівній країні і нагадували мешканцям про їхніх хоробрих предків. Та ось одного разу злічак луни забажали стати довічними володарями цього краю, а для здійснення задуманого їм потрібно було знищити історичну пам'ять його мешканців. Країна стала б беззахисною, і нею було б легко керувати. Одну за одною почали розвалювати фортеці. Щоб жителі не запідозрили якийсь підступ, різні методи руйнування придумували чаклуни. Оселялися в фортецях, і камінчик за камінчиком розбирали їх. А щоб зруйнувати замок на Дубнінській рівнині, вирішили просто висушити його берегиню – річку Ікву. Вперше згадується місто Дубно у Іпатіївському літописі 1100 року у зв'язку з проведенням тут з'їзду руських князів. У 14 столітті руський князь Федір Острозький звів фортецю з землі та дерева. Уже в 1149 році є згадка про місто як друге за значенням після Луцька. Тоді поселення входило до Луцького князівства. Нащадок князя Федора Костянтин Острозький перетворив дерев'яно-земляне укріплення із дубовим частоколом у кам'яну фортифікаційну споруду, що стала наймогутнішою, найнеприступнішою серед усіх інших замків Волині. Про її міцність свідчить той факт, що товщина фортечних мурів де-не-де була близько 2 метрів. Проте навіть неприступна фортеця не захистила Дубно від нападу татар. Засліплена жадобою збагачення Орда лише у 1557 році двічі наступала на фортецю. Перед першим походом на Дубно бусурмани довідалися, що за фортечними стінами живе донька князя, яку вони згодом могли передати у гарем хана, за що б отримали немалу винагороду. Темною хмарою сунула Орда. Перелякані мешканці міста переховувалися у фортеці і молили Бога, щоб допоміг стінам вистояти перед цією навалою. Очолював військо захисників син князя Януш, але не змогли вони втримати Орду, відтак відступили. Перелякана княжна пообіцяла, що викинеться з замкового вікна у Ікву, якщо приміщення захоплять татари. Та врятував випадок. У той час князь, мабуть, серцем відчував тривогу і відіслав свого слугу в Дубно дізнатися, чи все гаразд. Татари схопили посланця і почули від нього неприємну звістку про те, що Острозький скоро буде під містом з великим військом. Тому бусурманські війська відступили від Дубна та зі злості знищили усі навколишні поселення близько 200 сіл. Другий напад татар стався якраз під час великого свята у фортеці – весілля княжни Беати, яка була племінницею Костянтина Острозького. Переповідають, що вона була невродливою, бліда, занадто висока і худорлява, зате виявилася дуже хороброю. Весільне гуляння якраз досягло свого апогею. Аж раптом повідомили князю тривожну вістку, що татарська навала суне чорною хмарою. Усі були перелякані, адже ординців було дуже багато. Нападники розклали намети, і Дубнинська фортеця опинилася у облозі. Наречена виявила рішучість, непритаманну їй досі. Переодягнувшись у зручний одяг, вона швидко підбігла до гармати, ніхто навіть не посмів її зупинити.
Беата вирвала у оборонця фортеці вже запаленого гнота і вистрілила у ворожі лави. Дівчина розізлилась на хана, що той зіпсував їй весілля. Запущене нею ядро пробило шатро хана. Це розлютило ворога, але поразка їхня була очевидною, тому вони пішли геть. Весілля продовжилося. З того часу вежу стали називати Беаткою. Під час князювання останнього з роду Острозьких Януша багато замкових башт перебудували, деякі просто укріпили, зробивши фортецю більш неприступною. Оборонний рів наповнювався водою з річки Ікви, а через нього пролягав дерев'яний міст до входу у фортецю. На в'їзній брамі розміщений герб князів Острозьких. У кінці 16-го, на початку 17-го століття біля замку побудували палац для князів. Пізніше добудували ще другий поверх. Саме у цій частині замкового комплексу зберігали найдорогоцінніші папери, важливі документи, архіви. Архіви князів Острозьких оповиті легендами. Переповідають, що коли під час німецької окупації нападники палили архів, то той горів кілька днів. Біля палацу було вирите підземелля, а в ній, ймовірно, в'язниця. Януш Острозький був останнім представником славного княжого роду. Відтак, після його смерті, замок переходить у власність синів його доньки – Єфросинії, князів Заславських. Під час національно-визвольної війни Дубно стало кривавою ареною жорстокого розподілу нашого краю між козаками та поляками. Влітку 1648 року у місті перебуває військо Максима Кривоноса, але й воно недовго змогло тут втриматися. Князь Владислав Заславський, на жаль, не став на бік земляків, а допомагав польському королю насильно окатоличувати міщан. Криваві події з історії міста Дубно зображені у творі Миколи Гоголя «Тарас Бульба». У 1705 році шведський король Карл XII взяв Дубно в облогу. Також цього року в Дубно часто навідується Іван Мазепа. У 1707 році в замку гостював російський цар Петро І. У 1774 році зі Львова до Дубно перевезли торгові контракти. Це спричинило економічне зростання міста. У замку одну з найбільших кімнат виділили для прийому ділових людей – торговців. Саме там укладалися торгівельні угоди, через що її назвали контрактовою. Коли неприступна Дубнинська фортеця перейшла у власність князів Любомирських, вона почала втрачати свої суворі риси, перетворювалася радше у палацовий комплекс. Працював над перебудовою відомий італійський архітектор Домініко Мерліні. Відтак Дубнинська будівля з оборонної фортеці перетворилася в резиденцію, призначену для банкетів, урочистих прийомів. Відомою є така історія, пов'язана з замком. У військо брали тільки чоловіків. Та одній дівчині вдалося прослужити гусаром 8 місяців, і ніхто навіть не здогадувався про підміну. Одного разу вона зі своїм батальйоном була у Дубно на балу. Княгиня Любомирська виявилася ласою на молодих і симпатичних юнаків. От і до цього юнака доходить чутка, що сама княгиня вирішила його розпочати. Можна лише уявити переляк дівчини, тому вона швидко втекла з балу. Наступні власники замку – Ядвіга та Йосип Любомирські. Нещасливим було їхнє сімейне життя. Чоловік повсякчас програвав майно у карти і врешті заліз у страшенні борги, через що й втік за кордон. Залишив дружину-інваліда виплутуватися з біди. Тож їй довелося майже за безцінь продати замок із його околицями княгині Борятинській. Згодом фортифікаційно-палацову споруду власниця продає до державної скарбниці. Під час Першої світової війни замок зазнає значних пошкоджень, і лише в 20-х роках 20-го століття його почали піднімати з руїн. За радянської влади у замку була військова частина. На жаль, у ті часи не надто переймалися збереженням історично-архітектурних пам'яток. Відтак замок значно перебудували, позбавивши його неповторності.
А повноводну річку Ікву з її притоками, що омивали замок, осушили. Та фортеця вижила і досі є кам'яним втіленням сміливості. Не знали злі чаклуни, що крім природних берегінь, свій край прискіпливо оберігає матінка земля. Вона ніколи не дасть образити своїх дітей, що проживають у чарівній країні з невмирущою історичною пам'яттю.